Сонце, чисте повітря, вода і гори – найкращий літній відпочинок. Про те, як відпочивати безпечно і не втрапити в халепу, говоримо в програмі «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «М-Студіо». Мої вітання! Спілкуємося сьогодні про це з Олександром Гуляком, начальником гірської пошуково-рятувальної частини ДСНС «Закарпаття», та Іваном Кузьмою, начальником водолазно-рятувального відділення ДСНС «Закарпаття». Вітаю! Купальний сезон відкрито і, звичайно, в літню спеку найбільше відпочивальники обирають місця для відпочинку – це водойми. Природні, до прикладу, річки, озера або штучні басейни. Які ж правила безпечного відпочинку на воді? Ну, статистика досить невтішна, хоч і не було такої погоди, можна сказати, для відпочинку, бо більше часом були дощі. Статистика – 17 чоловік загинуло в Закарпатській області на воді, і з порівнянням з минулим роком на такий же час, термін, було 14 утопельників. Всього було у 2019 році, це 29 чоловік загинуло на воді. В липні було ми... Три вже мали вчора, чоловік утонув у Тячівський район. Далі 4-го числа теж було Дубровки. Зрослий, здоровий мужчина, чоловік загинув на воді. Вроді й вода невелика. Можна сказати, що можна перепригнути цей канальчик, річка стара, 3 метри шириною. Ну, теж прикрий випадок був, це дитина. Ходили на рибалку, десь упав течія велика, річка Тересова, село Дубове. Загинула дитина, на жаль. Далі правило, це би треба було вибирати безпечне місце, дивитися, щоб не було водоворотів, щоб не було близько, щоб не було місця для купання, не вибирати близько біля гідроспоруд. Тому що є опасно, є на цьому і арматура може сторчати, якщо біля мостів, біля дамб, біля електростанцій, що в нас є пару таких от по цьому, по області. Вибрати безпечне місце, щоб була спокійна вода, щоб не було великої течії, щоб не було коряг, предметів, похилий рівний берег безпечний. Всяке буває, якщо стало щось погано, не треба стіснятися просити чи кричати на допомогу, звернути на себе увагу. Тому що є випадки, наприклад, якщо так по статистиці люди в алкогольному сп'янінні, що дуже багато по статистиці саме більше тонуть, вони саме менше кличуть на допомогу. Якщо не є нічого страшного, крикнути на допомогу. Знає бути вже судорога, треба судорога піджимати ногу, піджати ногу. Не треба старатися, не треба панікувати. Чи відтолкнути, набрати води, якщо не дуже глибоко, відтолкнутися і плисти до берега чи до ближчої мілини. Не меншою популярністю користується серед відпочивальників – це ліс. Походи, ночівлі, пікніки, тихе полювання, збір ягід тощо. Як вберегтися від небезпеки в лісі? Якщо ви збираєтеся, наприклад, рідні або друзі збираються на пікнік, потрібно подивитися погоду на цей день. Наприклад, субота, припустимо, гроза. Но якщо гроза, думаю, не потрібно говорити, що небезпечно йти в ліс. Потім потрібно, якщо вже йдете в ліс, мати якісь чоботи або якісь бахіли. Якщо ви хочете йти там в гори, це може бути небезпека підстерігати, змії можуть бути. В нас були випадки, що укуси змій були. Якщо, не дай Бог, вкусила змія, то потрібно людину знерухомити, заспокоїти, щоб вона не нервувалася. Жгути не потрібно накладати, тому що якщо накладати жгут, потім лікарі знімуть цей жгут і дуже сильний буде удар відразу на організм. І визивати скору допомогу. Якщо ви високо в горах, то телефонуєте на 101, ми вас... надамо до лікарську допомогу, у нас в кожному відділенні є фельдшер, зробимо все, що потрібно і підвеземо вас до лікарів. Наприклад, якщо люди зібрались по гриби, у нас з початку року врятовано 193 людини, за літній період на даний момент врятовано 18 потерпілих. В тому році було приблизно 58 на цей момент, просто зараз вірус, сполучення нема, поїзда не їздять, і зато маленько менше. Люди, коли йдуть по гриби,
особливо старші, припустимо, від 50 років, навіть є в нас 90-річні губилися. Це потрібно мати з собою телефон, бажано клійонку його закрити, бо може бути дощ і промокне. Попередити своїх рідних, куди ви хочете на гриби йти, в який ліс. Тому що важко знайти людину, якщо вона не попередила і пішла в ліс. Ліси в нас великі і дуже багато є місць без зони покриття на телефон. І важко потім буде відшукати. Якщо людина заблукала, це потрібно не впадати в паніку, телефонувати рятувальникам, немає ніяких штрафів, нічого вам за це не буде. Ми можемо навіть по телефону вивести методом моніторингу людину, що навіть не будемо виїжджати, якщо людина орієнтується, якщо нема тумана або не ніч, він нам об'яснить, куди він йшов, і ми його виведемо буквально, звідки він прийшов, туди і повернеться. Якщо вже нема зв'язку, то потрібно зайти по тічок і спускатися вниз. А якщо є сили, можеш підніматися, якщо погода дозволяє, то можна піднятися на вершину, і з вершини будете бачити, може, десь якесь село є або якась дорога. І в нас багато туристів по горах ходить. Можете зустріти туристів і вже тоді вийти із ситуації. Гори приваблюють щороку тисячі туристів на Закарпаття. Яка ж небезпека чатує на відпочивальників у горах? Наприклад, в нас влітку це більш грибники. Ну, бо зараз туризм чуть-чуть призупинився, тому що нема сполучення і вірус. Но, наприклад, в цьому році вже було 18 людей врятовано, грибників. Це, скажімо так, від 50 років до 70 старші люди, які виходили по гриби і заблукали. Були в нас діти губилися, наприклад, жінка пішла з дитиною, з дівчинкою 9-річною. І якось вони розійшлися, так, ну, нам сказали, і теж були пошукові роботи, що ми до наступання ночі знайшли її. Но небезпека із зміями, змії більше кусають, якщо люди працюють із сіном у полях. Ну, тобто, до нас вони не звертаються. Якщо він там є сполучення з дорогою, то швидка приїжджає. А ми більш працюємо там на висоті. До нас там люди, які йдуть у гори, то вони прислухаються, вони йдуть в бахілах. І випадків у нас за останні 5 років не було в нас випадків укусів змії. На даний момент, останні 2 місяці, дуже сильно погода міняється. Наприклад, рано може бути сонце, піднімаєтесь на таку гору, як Петрос або Говерла, за день може помінятися 3-4 рази погода, гроза може бути, блискавки б'ють. В горах це не так, як, наприклад, тут внизу. В горах вітер такий може бути, що може людину знести із гори. І якщо починається гроза, то потрібно спускатися в зону лісу. Якщо є якийсь ремінь залізний або в спорядженні вашому якесь щось залізне, то бажано рюкзак відкласти з боку, щоб блискавка не била. І телефонувати рятувальникам, якщо ви бачите, що ситуація виходить з-під контролю. Особливо, якщо група велика людей, то в ніякому разі не потрібно розходитись. Потрібно всім разом бути, тому що люди одні побігли в одну сторону, другі в другу. Потім непонятно, хто де є і яка ситуація. І не всіх бувають мобільні телефони, буває група йде 10-20 чоловік. Половина людей взагалі без телефону. І потім, може, сутку-дві можемо на пошукових роботах бути. Друга небезпека – це змії. Зараз дуже багато змій, так як і завжди, то потрібно мати обув на високому підборі. Бажано не в шортах бути, а в таких штанах, що заправити можна в ті ботинки або чоботи. І бажано мати бахіли. Бахіли, якщо є, то змії буде важко вас кусити. Якщо збираєте ягоди, то дивіться, куди руки свої, як ставити, бо може бути легко в укус. Ну і ще раз повторюся, якщо укус, це потрібно телефонувати рятувальникам, і вже рятувальники вас і до лікарську допомогу дадуть, і доправить до лікарні.
не потрібно зволікати. Чим швидше попадати в лікарню, у нас змії не такі дуже сильно ядовиті, як, припустимо, в інших країнах. Але все рівно може бути серйозна ситуація. Може алергія в людини, всяке буває. Якщо нема зв'язку, то в першу чергу, якщо йдете в гори, це не потрібно самому йти. Це сама велика помилка. Мінімум двоє-троє чоловік має бути. То ваші друзі мають допомогти вам доправитися до зони, там, де є зв'язку, або в якесь селище ближнє, або якийсь транспорт, може там люди на квадроциклах їздять. У нас гостеприємні закарпатці, підвезуть, якщо потрібно. Ні, перев'язувати не потрібно. Хтось говорить, що відсмоктувати мож. Ну, це залежить, якщо людина підготовлена з вами, то можна якісь дії робити. Якщо ви в страху і не розумієте, що робите, то ліпше не трогати. Знерухомити тіло, людину заспокоїти, бо чим більше людина нервується, тим швидше буде той яд розходитись по організму. Якщо блискавка, припустимо, починається гроза. В першу чергу потрібно зійти із відкритої території. Ну, наприклад, ви на полонині. Потрібно збігти в зону лісу. Не можна під однаковими деревами стояти, бо тоді велика вирогідність, що блискавка потрапить до дерева. І потрібно все повністю металічне, все від себе відложити. Бажано телефон виключити в такій ситуації, бо телефон теж притягує. І не потрібно впадати в паніку, просто перечекати грозу. Якщо вже блискавка втрапила в людину, всякі є випадки, важко вижити, коли попаде блискавка. Негайно дзвонити рятувальникам і вже будемо допомогу надавати. Ну, якщо людина один чоловік, то він точно нічого не зробить. Якщо їх було двоє, одній людині важко транспортувати. Ми якщо йдемо на якісь роботи, то мінімум 4-5 чоловік йде. Тому що тіло по горах нести – це не є легка робота. В цьому році маємо 193 були пошукові роботи. Аварійно-рятувальні і пошукові. Аварійно-рятувальні роботи – це в нас коли травми. Тоді ми знаємо, де людина є, просто її потрібно довести до лікарні. І пошукові роботи – це коли людина загубилася або пропав з неї зв'язок. І ми працюємо вже там 2-3 групи людей, відділень, виходять на ті пошукові роботи. Припустимо, беремо Гембу, Пилипець, там дуже багато у нас пошукових, або Рахів. Там і Говерла, і Петрос, і Піб-Іван, там теж дуже багато пошукових. Вже в нас в кожному районі є відділення. Якщо наступає ніч, ми знаємо, що людина там після інфарктний стан або вже в роках, то ми беремо там 10-15 рятувальників. Якщо людина здорова, просто загубилася і телефонує, що приблизно орієнтується, то може бути одне відділення виїхати. То маємо в цьому році 193 пошукових. Порівняно з тим роком, на такий момент у нас було приблизно 250 пошукових. Поза тому році теж приблизно 220-230 пошукових робіт було. Якщо брати зимовий період, це саме небезпечні місця, де лавинна зона дуже серйозна, це Пилипець, там Гемба, Великий Верх, там серйозні гори, там навіть летальні випадки в тому році у нас були. Потім Рахівський район, там Піб-Іван Мармаровський, Петрос, Говерла. Теж там дуже серйозні у нас пошукові. Бувають і по 2 сутки, і по 3. В тому році взагалі 5 днів ми людину рятували. І було залучено більше 50 людей. Круглосуточно хлопці ходили. Це велика небезпека. Зимою наші рятувальники теж попадають. І в суви, і лавини там сходять. Взимку намного важче, ніж влітку. Влітку і тепло, і людина може і переночувати спокійно. У нас, наприклад, були в тому році грибарка. Загубилася, пішла в Воєводину, і з Воєводина перейшла через гору. І телефонує, я тут, говорить, знайшла бесідку, я більше не можу йти, ніч, тут якісь вовки виють. Напугалася. Ми зібрали відділення, я теж виїжджав тоді. Ми вже під'їхали, знайшли її, і вона так говорить, хлопці, мусите допомогти, бо я там 2 відра і рюкзак, грибів назбирала. Коротше, вона заблукала, гриби свої не залишила. Є різні і позитивні випадки, є люди, що
наприклад, погано може стати. Зато одному не можеш ходити, бо якщо хтось є, то можна щось зреагувати. А зараз люди, хто постарші, йдуть у гори, в когось тиск, в когось зі серцем можуть бути проблеми. І просто елементарно якусь там потрібно водички випити або якусь таблетку, і в нього не буде, і може бути. У нас в Віршаві 2 роки тому так людина поїхала на квадроциклі і помер від інфаркту. Був би хтось поруч, може би все закінчилось добре. Випадків є багато різних, але ми всіх рятуємо, у нас не було такого випадку, щоб ми не знайшли людину. Ну, саме довгі це були там 7 днів, 8. Це влітку того року ми теж людина пропала, були пошукові роботи і знайшли в полі. Чоловік просто потеряв сознання і знайшли теж живий, і все, слава Богу, закінчилось добре. Що ж порадити закарпатцям? Як відпочивати, але безпечно? Так я би їм хотів порадити щасливого, безпечного відпочинку на воді. Щоб йшли купатися, вони, якщо є можливість, у місця, облаштовані місця для купання. Я думаю, що кожен бачить, як занедбані от деякі річки, водойоми, як занедбані. Дуже сильно і опасно туди ходити купатися. Безпечно це потрібно перед тим, як іти в гори. Чи це буде пікнік, чи якийсь похід, це потрібно підготуватися. Якщо ви йдете на природу, це має бути аптечка, чи сім'я їде, там діти віддихають, має бути біля вас аптечка. Потрібно знати, щоб був зв'язок. Якщо щось трапилося, щоб могли зателефонувати чи в швидку, чи рятувальникам. Якщо ви йдете в гори в похід, то потрібно розраховувати свої сили. У нас велика проблема, що люди недооцінюють гори і переоцінюють свої можливості. І коли вони йдуть у гори, потрібно мати екіпіровку, потрібно мати GPS-навігатор, телефон, щоб завжди був заряджений, родичів попередити, куди ви йдете, який маршрут, день, два, три. Це на кожний випадок різна і екіпіровка, і різне спорядження. І потрібно звертатися до рятувальників, рятувальники розкажуть, куди йти, куди не йти. І візуально вони бачать, чи людина готова до того походу, чи не готова. Ну і погода дуже важлива. Зараз грози серйозні. У горах гроза – це не вдома, а у квартирі. Там може і сув бути, і град може сильний піти. Потрібно за цим всім слідкувати. Якщо вам дороге ваше життя, то це серйозні речі. Турист в Україні став свідомий. У нас кожного року все більше і більше реєстрацій туристів. І якщо людина реєструється, вона більш себе буде почувати в безпеці, і потім, якщо трапляється якась ситуація, то нам буде намного легше її знайти. В нас є 12 відділень по області, в кожному районі, де саме більше туристів ходить. Припустимо, Лазичина, це прямо вихід на Говерлу. Там у нас левова частка якби, реєстрації. Потім Воловець, Пилипець. Дуже багато у нас є відділень. Хлопці завжди на зв'язку. Якщо людина піде, получить інструктаж, ті 15 хвилин, це не є много. Ну, за це вона буде знати, у нас буде її номер телефону. Якщо в нас записано, наприклад, людина пішла на Говерлу, вечором має повернутися. Якщо вона вечором не повернулася, ми вже її телефонуємо. Якщо немає зв'язку, ми вже робимо виїзд і будемо рятувати. Так що реєстрація – це дуже важливо. Що ж, дякуємо вам за роботу і за цінні поради, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі М-Студіо. Попереду ще багато цікавого.